Що я можу сказати про цю людину? Це людина з надзвичайними здібностями, в першу чергу, лідерськими, ораторськими. Це людина, яка дійсно завжди могла повести за собою людей. Він безпосередньо був одним з фанатів футбольної команди «Кривбас» «Ультрасом» нашого футбольного клубу. Він був розвідником. І встиг себе проявити на війні, себе встиг проявити всюди, де тільки можна було себе проявити, як лідер, як справжній чоловік.